За 2 години вдалося працівникам міліції розкрити розбійний напад. Учора ввечері до чергової частини Рівненського міського відділу міліції звернулася жінка та повідомила, що невідомий юнак, погрожуючи фізичною розправою продавчині одного з магазинів у центрі міста, заволодів грошима у сумі 300 гривень та зник у невідомому напрямку. Невідомий злочинець зайшов в магазин «Сова» по вулиці Короленка, міста Рівне, під загрозою ножниць металевих, забрав 300 гривень з каси магазину. Потерпіла молода дівчина. До пошуків злочинця відразу ж залучили усі наряди міліції, що були поруч з місцем події. За прикметами, які надали свідки, через 2 години розбійника затримали. Я прошу всіх громадян, допомагайте міліції в затриманні злочинців. Якщо ви стали свідками або потерпілими під час скоєного злочину, терміново повідомляйте на телефон 102. Нині 20-річний рівнянин Іван перебуває під вартою. Він розповів, що на злочин пішов після того, як витратив гроші в інтернет-клубі. Стосовно нього порушена кримінальну справу за частиною 1 статті 187 Кримінального кодексу України, яка передбачає до 7 років позбавлення волі.